Так, це він розказав історію, зараз будуть грати ці люди, будуть цю історію проігрувати. Називається театр «Плейбек». Обережні з запитами туди нагору. Формулюйте точно. Не просто більше, а щоб більше і не пекло. Цей незабутній вечір. Тільки в моєму кафе такі перформанси. Я вибачаюсь, а у вас є вогнегасник? А у вас є вогнегасник? Тільки війно? Давайте війно! Давайте війно! Вот такая история была проиграна, рассказана этим человеком. Валя.